Це зупинка на вулиці Кам'янецька, що навпроти філармонії у годину пік о 8:30 ранку. Серед пасажирів, каже водій тролейбуса маршруту номер 12 Сергій Камінський, у цю годину зазвичай багато і тих, хто дістається роботи, і пенсіонерів. Як ввели карантин і зробили платний проїзд, їх поменшало, набагато менше. І набагато краще могли добиратись ті, що їдуть на роботу по спецпропусках. Зараз вже такого немає. Пенсіонер зайшов, той, що по спецпропуску, він вже не може. А пенсіонера ми вигнати не маємо теж права. Григорій Волкотруб на пенсії, але ще працює, зараз дістається на роботу. От я сьогодні їхав 15-му з Дубово. Там багато їдуть, просто люди ці, що на роботу, вони не пропускають їх, розумієте? От мені це обідно, навіть за цих молодих людей, що вони не можуть добратися вовремя на роботу, за що таких, як я. Директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук каже, підприємство під час карантину має обмеження щодо кількості перевезення пасажирів. У салонах транспортних засобів пасажирів має бути не більше за кількість сидячих місць. Люди, які хочуть на роботу, вони жаліються, що не можуть сісти, тому що десь багато місць зайняли пільгова категорія населення. А коли ми починаємо просто просити людей пільгової категорії, що обмежте, будь ласка, в час пік своє пересування, тому що виникає дуже багато проблем людей, які хочуть добратися до роботи. Віктор Паламарчук додає, сьогодні «Електротранс» несе збитки. На сьогоднішній день ми максимум, що можемо зібрати, це, напевне, 1 200 000. Тобто, практично в 3 рази ми не добираємо виручку, і відповідно пропорційно в 3 рази ми десь недоотримуємо відшкодування за пільговий проїзд. Пенсіонерка Людмила Стісаренко каже, до центру міста дістається маршруткою. У години пік намагається у місто не виїжджати, хіба в особливих випадках. Що я буду їхати, коли людям там на 8-9 на роботу? Я можу в 12 поїхати, якщо мені необхідність якась є. Якщо до лікаря там десь буває, там на 9 можна. Ну це не всім же ж, це ж одиниці. Виконуючи обов'язки директора компанії-перевізника Валентина Мороз каже, водії, які працюють на маршрутках підприємства, стикаються з невдоволенням пасажирів щодня. Були проблеми з довезенням, навіть на зупинці «Загод зерно», 29-й маршрут, хотіли пасажири, не пропускали проїхати, хотіли перекрити рух в зв'язку з тим, що не брали пасажирів. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко, котрий курує питання громадського транспорту, пояснює, що проблеми з довезенням людей у годину пік виникло після повернення пільгового проїзду. Прохання пільговикам користуватися громадським транспортом після 9:30-10 ранку. Якщо нас не почують, якщо все ж таки до міської влади будуть продовжувати надходити скарги від громадян, які не можуть дістатися на роботу, ми вимушені будемо або обмежити пільги, або перевести транспорт на спецпосвідчення. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.